Разом тільки що. Тільки що бавилися. Та от тому 3 години передавали. Я хотіла йти з ним, але мама сказала, ні, йдемо додому. Трагедія сталася близько 20-ї години неподалік 15-го будинку на вулиці Довженка. Вилітає дев'ятка зеленого кольору, вилітає, починає їхати прямо по той, виріжає на бордюр, і бачить, і діти йдуть, перейшли якраз дорогу, бо і діти на роверах каталися. І просто, розумієте, він вилітає і машина збиває. Він не гальмував. Він взагалі навіть не гальмував. Діти стояли на тротуарі, люди добрі, мама була, це не дорога була, це був тротуар. То як нам тепер? Це була бути моя дитина. Машину з п'яною компанією зупинило лише дерево. Люди були готові розірвати їх на місці. Міліцію ж чекали понад півгодини. Аби винуватці не втекли, люди взяли машину у кільце. Ще стримали, щоб не зробити самосуд, і приїхала міліція, почали з ними говорити, вони нічого не робили, вони з ними говорили, навіть не дали ніякий аналіз, навіть не дали нічого, не стояли з ними, говорили і тільки людей відпихали. Казали, тут немає нічого цікавого, ідіть звідси, не дивіться. Не квапились і медики, попри те, що до Сихівської підстанції від місця аварії рукою подати. Бригад скорої допомоги немає. Я говорю, та що тут нет, якщо тут 100 метрів до кінця дому і в нас це. Перша машина приїхала через 15 хвилин. Шпиталізували брата та сестру у 8-му лікарню. 6-річна дівчинка просто народилася у сорочці. Її 5-річному брату медики вже не могли нічим зарадити. Травми були несумісні з життям. З тими травмами дитина мала загинути. Її довезли ще до лікарні, вона ще була в стані свідомості. Але, тобто без свідомості була, кажу, в термінальному стані, так що... Тут будь-які заходи, вони були б неефективні в будь-якому випадку. Кажуть, у суботу в одного з пасажирів смертоносної машини було весілля. У неділю мали поправини. Як нам повідомили в управлінні ДАІ, затриманий 32-річний мешканець вулиці Хоткевича Олександр працює будівельником. За скоєне йому світить до 8 років позбавлення волі. Головний міліціонер міста запевняє, це йому з рук не зійде, попри те, що дитячого життя вже не повернеш. Можемо стверджувати, що дана особа, по-перше, вона була попередньо освічена пристроєм Драгер на місці скоєння дорожньо-транспортної пригоди. І ми можемо стверджувати, що не буде ніяких фальсифікацій, тому що це практично неможливо на сьогоднішній хвилині. 3 проміле – саме таку нереальну дозу алкоголю виявили у крові керманича ВАЗа, який зараз під вартою в ізоляторі тимчасового тримання. Я нічого не зробив. То ви на дітей їхали? Ні. Я особисто ні. Ні. А хто? Голову тільки нищиш. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов, наш репортер.